У Сімферополі, тимчасово окупованому через сильні повені, обвалилася частина мосту через річку Салгир. Про це повідомив так званий міський голова Сімферополя російської окупаційної адміністрації Михайло Афанасьєв у коментарі російській державній інформагенції ТАРС. Він зазначив, що дві смуги руху обвалились, інші дві смуги зустрічного руху також не викликають довіри. Відтак, проїзд через міст зупинений. Причини наразі незрозумілі, але враховуючи сильний викид води на річці Салгир, міст, ймовірно, під милом. За даними адміністрації, окупантів постраждалих внаслідок інциденту немає. Варто зазначити, що у Сімферопольському районі загарбники запровадили режим надзвичайної ситуації через сильні повені. Затоплено десятки сільськогосподарських угідь і кілька будинків у селах на околицях міста.